Він міг би стати окрасою Черкащини, але стоїть без реставрації. Палац графа Шувалова нині консервують на зимівлю. За реанімацію будівлі взялися архітектори та реставратори. Працюють без залучення державних коштів і мріють повернути палацу попередній вигляд початку ХХ століття. Більше про ентузіастів, які намагаються зберегти, бодай, щось з культурної спадщини у сюжеті. Будівельні паркани не зупиняють охочих побачити архітектурне диво Тальнівщини. Пані Валентина приїхала із родиною. Про відвідини палацу Шувалових мріяла десятиліття. Воно гарно і так стоїть, а якщо його ще преобразити чи поновити, як це сказати правильно, то я думаю, це буде окрасою для Тальнівщини. Палац Шувалових був збудований у традиціях данської національної архітектури. Автором його був відомий Андреас Клеменс. І це єдина його пам'ятка в Україні. Фахівці 2 роки досліджували закордонні архіви, аби зрозуміти, яким був палац спочатку. Було відібрано близько 600 зразків по інтер'єрах. Ми на сьогодні знаємо повністю все оздоблення, колір, матеріал, фактура, структура, тобто все. Звісно, були проведені інженерно-геологічні дослідження, топографічні, геодезичні, архітектурні вишикування, історичні дослідження. Перебудови та недолугі спроби реставрації за радянських часів потроху вбивали палац, кажуть фахівці. Нині за оригінальними кресленнями вони повертають будівлі первинний вигляд. Оце спальня графині. Це от так же саме дверного воно не должно бути. Тут треба його зруйнувати і заложити, щоб це була кімната, як би вважалася, от спальня. Найперше завдання – законсервувати палац на зиму. Для цього закривають усі віконні і дверні отвори та відновлюють вентиляцію. Багато було накидано сміття, воно підтягує вологу, тому ті ями і ті шахти, які були, ви бачили ззовні, ми зробили консервацію, наскільки це в нас хватило можливості і сил. От для того, щоб якось відвести по можливості воду і осадки, які будуть на зимовий період. Працюють, не залучаючи державні кошти, а лише за донати небайдужих. Була пропозиція створити спецрахунок, куди приходять у нас донати. Приходять кошти від екскурсій, це позабюджетний рахунок. Кошти від реалізації сувенірної продукції. Зараз ми налагоджуємо роботу щодо розробки облікової документації, проєктної документації на інші пам'ятки. Водночас архітектори продовжують роботу над документацією для комплексної реставрації. Після цього шукатимуть фахівців і гроші на відбудову. Є люди, які будуть добровільно приїжджати. Є такі реставратори, які хочуть приїжджати і по благодійним, по благодійності робити якусь потихеньку реставрацію. Для цього нам, саме головне, треба проєкт реконструкції, реставрації замку. Та попри все, палац приймає туристів. На стінах у залах з'явилися архітектурні і виконавчі креслення, а його кімнати потроху наповнюють старовинними меблями. Люди подивилися, що палац живе. Їм, це, я впевнений, сподобалося, бо є відповідні відгуки, і вони почали нам віддавати меблі. Наприклад, оцей об'єкт нам віддала тальнівчанка, співробітниця музею історії Києва. І ми отримали пам'ятку в пам'ятці. Бо у нас не тільки скриня є, але ще повністю оздоблена не просто чимось. Це вирізки журналу «Бісяда». Архітектори мріють про мить, коли палац Шувалових наповнять звуки музики, а не будівельних інструментів. Ірина Васюра, Денис Кононенко, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».